турбот нема. З нами казка жива і бабуся слова пісню конвалі нам співа. Добрий вечір, мої милі, любі маленькі друзі, хлопчики і дівчатка, матусі й татусі, ну, звичайно, бабусі і дідусі, і усі. Сьогодні мені допомагають мої маленькі помічники Денис і Даня. Так, а ми з вами знайомимось із творчістю рівненської письменниці Олени Медведєвої і її оповіданням «Три кам'яні насінини». Кількасот років тому в одній убогій країні жила самотня дівчинка-підліток Яринка. Вона не пам'ятала своїх батьків. Ярину виховувала бабуся, старенька жінка із добрим серцем. Щодня голубила бабуся свою лебідку-онучку, обіймала, гладила по голівці, коли заплітала її волосся у косу. Бабусю, а ти плати мені в косу жовту стрічку, попросила дівчинка. Я уявлятиму, що це промінь сонця. Заплутайся у моїх кучерях. Бабуся стиха посміхалася і робила те, про що просила її найдорожча людина на землі. І похапцем, аби бува не побачила Яринка, витирала свою сльозу, щоб та не злякала дитячої усмішки. Вбирала старенька дівчинку в одяг, який шила сама. Вона перешивала свої старі речі для Яринки. Проте дівчинка не ображалася, адже добре розуміла, що бабуся не мала змоги купувати для неї нового вбрання. Пекла в розмальованій печі для неї хліб і коржі, варила смачненькі супи і борщі. Отак і жили удвох – дитинство і старість, бабуся та онучка. На ніч Яринка полюбляла слухати бабусині казки. Бабусь, розкажи мені казку на ніч, яку ти хочеш. Давай у попелюшку. Добре. Так уподобала той дивний казковий світ, що час від часу хотіла переселитися туди жити. Тільки їй було шкода залишати бабусю на самоті. Тому дівчинка навіть не сміла цікавитись, де пролягає та дорога, яка веде діток до казок. Але настав день, коли і бабуся залишила онучку назавжди, перейшовши із земного життя у вічність. Тієї весни дівчинці довелося подорослішати. Минали місяці, і Яринка уже самостійно працювала у добрих господарів, допомагала доглядати маленьких діток. Вона переїхала в інше місто, щоб назавжди забути про свій душевний біль і самотність. Настала холодна осінь. Одного дощового дня Ярина пізно поверталася додому. Вона проходила повз ринок, який давно був порожній, і лише кілька відчайдушних продавців голосно закликали покупців щось у них придбати. Аж раптом погляд дівчинки прикипів до згорбленої старої бабусі, яка боязко стояла коло самих воріт базару. «Купи у мене, дівчинко, насіння!» – попросила лагідно
і простягнула маленький полотняний мішечок. Але мені не треба насіння, сказала Яринка. У мене і городу немає, де б я могла щось садити. Та й взагалі осінь на дворі, бабусю, ніжно мовила сирота і співчутливо посміхнулася. Їй було шкода старенької, тому дівчинка не втрималась і обійняла бабусю щосили. Раптом Ярині здалося, що то рідна бабусенька дихає їй у саме серце. Ти купи, а посадиш у горщики. На твоєму підвіконні їм буде затишно, говорила літня жінка. Але то вже були слова не прохання, а порада. У мене грошей лише на те, щоб заплатити за господу, у якій живу. Якщо я куплю це насіння, то не матиму де жити, бо господар вижене на вулицю. Він почекає 3 дні. 3 дні? Яринка задумалась. Можливо, і зачекає. Ну, от і добре, повеселіла бабуся. Будь ласкава, не давай мені грошей, краще нагодуй мене. Тільки тепер Яринка побачила, який мокрий одяг був на жінці, і як тремтіла вона від холоду, і зрозуміла, що й без будь-якого насіння нагодує цю самотню, одиноку жінку, як колись годувала її добра бабуся. Скажіть, хлопці, а чому Яринка вирішила допомогти бабусі? Тому що вона була безпорадна, її одяг був мокрий, так. Вона тремтіла із голоду і здавалося, що це її рідна бабуся. А ще вона годувала її, бо її теж колись годувала. Так, бабуся. Яринка була яка дівчинка? Добра. Добра і співчутлива, так, вірно. Неподалік від ринку стояла чайна. Тож дівчинка повела стареньку туди. Замовила їй гарячий обід, свіжий хліб, склянку теплого молока і сіла навпроти. А потім подумала, пішла і на решту грошей купила шмат печеного м'яса, трохи борошна, олії, меду, лісових горіхів та сушених яблук. Принесла і поклала на стіл. «Це вам», сказала, і полегшено зітхнула. Тепер її совість була чиста. «А це тобі!» Жінка простягнула того маленького мокрого мішечка. «Не треба!» Захитала головою Ярина. «Не так добре!» «А житло десь знайду!» «А житло десь знайду!» «Не пропаду вже!» «Треба, треба!» Заперечила бабуся. «Ти ж навіть не бачила, що я тобі пропоную!» «А вже ж!» Яринка, переповнена спогадами, співчуттям і турботою, геть забула подивитися на те насіння. Вона обережно присунула до себе мішечка. На його дні лежали 3 великі жовті камінці кольору стрічки, яку вплітала їй колись у косу бабуся. «Що це?» – щиро здивувалася дівчинка. «Однієї дивної рослини. Ти її, очевидно, не знаєш, бо росте вона у іншій місцевості. Її називають кактусом. Кактусом та кактусом», повторила Яринка. «Але що ж мені з ним робити?» «Я гадаю, що робити з тим насінням, ми дізнаємось пізніше. А зараз нам час що робити?» «Умиватися, чистити зуби, переодягатися і лягати спати». «Так, отож, малята, на добраніч вам, Денисе, і тобі, Даня, на добраніч і Яринці, і усім нашим глядачам. На добраніч, діти, солодких вам снів». «На добраніч».